Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні у випуску про таке. Жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу на Миколаївщині не зафіксовано. Дезінфекція багатоквартирних будинків. Як це відбувається та наскільки ефективна в умовах карантину? Миколаїв водоканал працює в цілодобовому режимі. Як підприємство йде на зустріч своїм абонентам? Дивіться далі. Станом на сьогодні, 20 березня, у Миколаївській області не виявлено жодного випадку захворювання на коронавірус. Про це стало відомо під час брифінгу заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Олександра Трайтлі. Інформація, яка подавалася до лабораторного центру МОЗ України щодо підозри на 7 випадків захворювання, не підтвердилася. Всі наші 7 громадян, нашої, жителів нашої області, не підтвердився, ця підозра не підтвердилася, і вони перебувають в доброму здоров'ї, і стан їх іде на покращення. Другою нашою новиною є те, що наша Нацполіція спільно з лабораторним центром активно працюють з упередженням щодо поширення на території області цієї хвороби шляхом профілактичної роботи з громадянами, які повертаються з інших країн на територію нашої держави, на територію нашої області. З ними проводиться відповідна співбесіда. Працівники лабораторного центру МОЗ України ознайомлюють їх із вимогами щодо самоізоляції та проводять температурний їхній скринінг і загальний, ознайомлюються з загальним станом здоров'я. Також запрошую вас дотримуватися всіх заходів самоізоляції, адже це єдиний дієвий спосіб для того, щоб уникнути захворювання на будь-які на цю коронавірусну хворобу. Загалом в Україні 26 лабораторних підтверджень. Найбільше заражених людей зафіксовано в Чернівецькій області – 15 випадків. Один з них – летальний. В Житомирській області – 2 випадки, з яких одна смерть. На Івано-Франківщині – 1 випадок, також летальний. В Дніпропетровській та Київських областях – по 2 заражених. В Донецькій – 1. В столиці хворих на COVID-19 – 3. Також стало відомо про одужання інфікованого з Чернівців. Повторний лабораторний аналіз на коронавірус показав негативний результат, тобто інфекції не виявлено. Сьогодні пацієнта виписують з лікарні. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. В Миколаєві знизився рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Про це сьогодні під час сесії міськради розповіла начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. На 12-му тижні грипу і ОРВІ, з чого ми починали з вами закриття наших закладів минулого четверга, на сьогодні ми маємо зниження нижче порогу захворюваності по місту Миколаєву на 24,5% нижче порогово. У нас захворіло на 591 людину менше, на 400 менше. Це говорить про те, що заходи, які були введені лише на території міста Миколаєва, вони досить ефективними. По забезпеченню масками, буквально 18 березня заклади охорони здоров'я міста Миколаєва отримали з обласної бази спецмедпостачання 34 250 масок, які були 18 березня розподілені по всім лікувальним закладам міста. Вартість однієї маски – 74 копійки. Крім того, 22 700 було отримано з благодійного фонду «Оливкова гілка». Взагалі, заклади міста Миколаєва, є розподіл, отримали за останній тиждень 57 190 масок, які розподілені виключно по лікувальним закладам міста Миколаєва. На суму, яка виділена була на пленарному засіданні 56-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 17 березня, загальна сума складала 38 28 692 гривні. Для 10,5 мільйонів для забезпечення першочергової потреби шпиталю міської лікарні номер 1 при ускладненні під ситуації на придбання медикаментів 528 692 гривни.
на закупку дезінфікуючих засобів, засобів індивідуального захисту, захисні маски, щитки, окуляри, респіратори, захисні халати з довгими рукавами, рукавички з довгими манжетами, одноразові контури для апаратів штучної вентиляції легень на суму 3 мільйона 95 тисяч 700 гривень для лікувально-профілактичних закладів міста. Ці кошти були передбачені по стаціонарам 6, які в нас будуть приймати основну участь. І вже вчора було завезено 1800 одноразових контурів разом з бактеріальними фільтрами, які знаходяться зараз в лікарні швидкої медичної допомоги, але вони не проплачені, ми їх просто привезли і дали гарантійне письмо, що ми їх оплатимо. Згідно заявки, яка була зібрана по лікувальним закладам, кількість таких одноразових контурів необхідна 4700. 1800 уже є в наявності, і ми їх закупили за цінами нижче, ніж навіть ми до цього проводили опитування. Від сьогодні Миколаївщиною курсують автомобілі з гучномовцями. Так інформують громадян про необхідність дотримання правил карантину. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Екіпажі Державної служби з надзвичайних ситуацій проїжджають містом протягом дня. Основний заклик із гучномовця – не виходити на вулицю без нагальної потреби. Подібні заходи відбулись у Вознесенську, Баштанці, Новій Одесі та Южноукраїнську. Це робиться для того, щоб люди краще зрозуміли за цю інфекцію, як саме вона розповсюджується, які заходи задля запобігання захворюваності цієї інфекцією і подальшому. Що таке карантин? Шановні громадяни, служба порятунку звертається до вас з проханням дотримувати заходів безпеки та режиму карантину. На період карантину не застосовуватимуть штрафні санкції за несвоєчасну оплату водопостачання. Також призупинено роботу по відключенню від послуг абонентів, які мають заборгованість. Але це не означає, що борг зникає, а комунальні послуги безкоштовні. Про це стало відомо під час брифінгу на підприємстві «Миколаївводоканал». Кореспонденти Суспільного побували на насосній станції третього підйому, яка безперебійно забезпечує місто питною водою. Як працюють в умовах карантину – далі. Робота «Миколаївводоканалу» не зупиняється навіть в умовах карантину. Процес водозабору та водопідготовки тут триває 24 години 7 днів на тиждень. Працює 32 насосні станції. Насосна станція третього підйому подає воду на намив, ліски, північний, Ленінський район, центральний, заводський. В сутки ми подаємо приблизно від 70 до 80 тисяч кубів води. Вода питна. Можна пити. Дежурна зміна – це три людини. Значить, дежурний електромонтер, машиніст і оператор хлораторних установок. Це круглодобово. Абоненти водоканалу заборгували 101 мільйон гривень, говорить генеральний директор підприємства Борис Дуденко. Каже, сплатити за послуги можна онлайн, аби мінімізувати ризики зараження і абонентів, і працівників. Запрошую молодих людей, які користуються технологіями, які користуються інтернетом, підтримати своїх батьків, своїх родичів, показати їм, як це працює, або навіть допомогти їм зареєструватися в особистому кабінеті, користуватися вайбер-ботом. Зараз існує дуже багато механізмів і способів сплачувати за нашу послугу онлайн. Тому ще раз закликаю допомогти тим людям, які не знають, роз'яснити, пояснити, звернутися до нас, якщо щось не зрозуміло. Ми надамо всі консультації, ми допоможемо все зробити. Я хотів би закликати наших споживачів не нарощувати ці борги, а сплачувати, по можливості сплачувати своєчасно. Тому що сьогодні постачання води в місто – це є життєзабезпечення міста. І в умовах карантину, з цим вірусом, це, я вважаю, надзвичайна ситуація, яку потрібно підтримувати постачанням води. Катерина Максименко, Ніна Булох, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З
Станом на ранок 20 березня у Миколаєві зафіксовано 11 фактів порушення карантину. Правил не дотримуються водії, ломбарди та магазини інтимних товарів. На порушників складено адмінпротоколи. Про це телефоном розповіла речниця Нацполіції Тетяна Петрова. З метою попередження розповсюдження небезпечного вірусного захворювання правоохоронці продовжують проводити заходи щодо контролю за дотриманням карантинних заходів. На території Миколаєва працюють посилені спільні наряди патрульної поліції, спецпризначенців, військовослужбовців Національної гвардії України та місцевого управління транспортної безпеки, які перевіряють виконання обмежувальних заходів перевізниками щодо пасажирських перевезень під час карантину. У райцентрах таку ж роботу проводять поліцейські групи реагування патрульної поліції. У результаті перевірок шестеро водіїв поліцейські притягли до адмінвідповідальності за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За цією ж статтею у результаті спільних перевірок з представниками органів місцевого самоврядування були складені 5 адміністративних протоколів на працівників ломбардів, магазинів автозапчастин, інтимних товарів. Нагадаємо, що усі приватні підприємства, види діяльності яких не відносяться до дозволених, повинні зачинити свої заклади на час карантину. Поліція закликає миколаївців віднестись відповідально до встановлених в Україні заборон, зберігати спокій та дотримуватись карантинних заходів. 17 березня у зв'язку з карантином Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області тимчасово припинило прийом містян. Як зараз працює фонд, дізнавалась Ніна Булах. Вадим Банщиков 1,5 роки тому втратив батька. Прийшов до пенсійного фонду, аби оформити документи по втраті годувальника. На вході хлопця зустрічає адміністраторка та забирає потрібні документи. От у нас вот это получается продление пенсии по втрате годувальника. Вот это надо отдать на второй этаж, то есть я вот сейчас отдам. І буде у нас заявлення на продлення пенсії по потері кормильця. Тут необхідність. Я якби спеціально приїхав з учоби, щоб зробити. Я спеціально приїхав з навчання, щоб зробити цей документ. 1,5 роки тому загинув батько, і мені потрібно було подати документи про втрату годувальника. І так вийшло, що через закриття кордону я не виїхав назад на навчання. І дівчина, мабуть, забула зробити копію, тому довелося йти ще раз. Зараз вони сказали, що зроблять сканування документа і повинні віддати документи. І протягом 2 тижнів буде рішення. Ольга Галитковська, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, говорить, жителі Миколаївської області, які потребують надання послуг органами Пенсійного фонду, можуть звертатись до територіальних сервісних центрів за умови, якщо ця послуга є вкрай необхідною. Це така послуга, як допомога на поховання. Люди можуть прийти до сервісних центрів, де у них фахівцями будуть прийняті документи без запрошення до зали прийому, так, і передані на опрацювання. Після опрацювання людині надається вже результат цієї послуги. Черговий при вході в сервісний центр зустрічає особу, яка завітала до нас, бере документи. Якщо особі зручно піти і зайнятися своїми справами і звернутися до нас через 10, через 20 хвилин, через час, тобто коли буде удобно, то ми практикуємо так. Якщо особі тяжко до нас знову завітати, то пропонуємо присісти. Працівники Пенсійного фонду радять миколаївцям користуватися онлайн-послугами. Якщо у вас є електронний кабінет, виконуйте наступні кроки. Ми заходимо на портал електронних послуг Пенсійного фонду України, нажимаємо пункт меню, натискаємо пункт меню «Вхід», вибираємо «За ЄЦП», обираємо, що ми фізична особа, далі обираємо по випадаючому списку орган, який нам видав, виготовив електронно-цифровий підпис, підгружаємо ключ безпосередньо сам, вводимо пароль. І потрапляємо до свого особистого кабінету. Якщо у вас виникли питання, можна телефонувати на гарячу лінію. Для цього потрібно зайти на сайт Головне управління Пенсійного фонду України Миколаївській області, обрати контакти, потім область, в якій проживаєте, далі пункт «Гарячі телефонні лінії», де список телефонів.
Також, не дивлячись на умови, в яких зараз працює пенсійний фонд, пенсія виплачується вчасно, говорить Ольга Галитковська. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Обробляють кнопки в ліфтах, перила та ручки на дверях під'їздів та квартир. Керуюча компанія «Місто для людей» дезінфікує будинки. Як це відбувається? Далі у матеріалі Валентини Гурової. Галина Шипова – мешканка будинку по вулиці Космонавтів. Жінка говорить, сьогодні треба дезінфікувати все, особливо речі, яких постійно торкаються різні люди. Тільки положительно. Лише позитивно, звичайно, безумовно, це треба робити. Тим паче у нашому будинку господарські сходи. З 17 березня понад 200 співробітників керуючої компанії обробляють 375 будинків. Ми протягом кожного дня максимально попадаємо до кожного під'їзду. Обробляємо під'їзди санідезом, який затверджено МОЗом на сьогодні. По своїй структурі це той засіб, який удаляє повністю навіть снід. Тому за вірус, коновірус ми не хвилюємося. Дезінфекція до тарифу не входить. На сьогодні керуюча компанія працює в режимі карантину. Ми виконуємо в першу чергу аварійні та критичні заявки мешканців наших будинків. В свою чергу хочу звернутися до співвласників будинків, які знаходяться в управлінні «Місто для людей Миколаїв». Ніхто не звільняє нас від своєчасної сплати за послугу управління. Це перш за все. І також прошу навчитися поважати тих людей, які на сьогодні турбуються та переживають за своїх співвласників. Да? І в режим карантину вони не самоізольовуються і продовжують надавати послугу управління. Обробляють місця загального користування. Кожне утро ми розводимо санідез. Щоранку ми розводимо дезінфікуючий засіб санідез та оприскуємо ручки, кнопки, перила у будинках, в яких працюємо. Хвилюємось за здоров'я наших мешканців. Протягом дня обробляють 1090 під'їздів. Використовують близько 800 літрів розчину. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Цю годину це вся інформація. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.